Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сундепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Травневе планове засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка тривало дещо більше, ніж зазвичай. По-перше, насичений порядок денний, а по-друге, приємна несподіванка. На початку засідання ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной вручив кільком викладачам відповідні документи про присвоєння наукових звань і вчених ступенів. Атестат професора одержала директор навчально-наукового інституту педагогіки та психології, кандидат педагогічних наук Світлана Кондратюк. Атестати доцентів ректор вручив кандидату педагогічних наук Нелі Дегтярьовій з кафедри інформатики фізико-математичного факультету і викладачу кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання кандидату наук з фізичного виховання і спорту Ніні Колик. Дипломи кандидатів педагогічних наук одержали старший викладач кафедри дошкільної і початкової освіти навчально-наукового інституту педагогіки та психології Віра Бутенко, а також її колега Ліна Крівшенко. Диплом кандидата наук з фізичного виховання і спорту Юрій Ляной вручив викладачу кафедри медико-біологічних основ фізичної культури навчально-наукового інституту фізичної культури Людмилі Максименко, а диплом кандидата педагогічних наук – заступнику декана природничо-географічного факультету, старшому викладачу кафедри біології людини і тварин Оксані Пташинчук. Проголосували члени вченої ради за присвоєння вченого звання доцент старшому викладачу кафедри математики фізико-математичного факультету кандидату педагогічних наук Інні Шишенко і кандидату педагогічних наук Дмитру Козлову з кафедри менеджменту освіти та педагогіки Вищої школи навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Про підсумки днів науки в університеті доповідав проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, відзначивши, що до свого професійного свята освітяни-науковці підійшли з вагомими успіхами. Дві докторські і 20 кандидатських дисертацій за звітний період. Організовано і проведено майже 70 наукових заходів, з них понад 20 міжнародного рівня. Велика кількість студентів різних інститутів і факультетів відзначилися успішними виступами на всеукраїнських студентських олімпіадах і всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт. За високі показники у рейтингу наукової діяльності і з нагоди днів науки ректор університету вручив кращим науковцям почесні грамоти обласної державної адміністрації, подяки обласної ради, грамоти Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, грамоти ректора і подяки Центрального оргкомітету Всеукраїнського конкурсу «Учитель року». По завершенні ж урочистостей професорсько-викладацька аудиторія вибухнула оплесками, вітаючи студента 4-го курсу Навчально-наукового інституту фізичної культури, гравця Національної збірної України з футболу Олександра Зінченка, який днями у складі «Манчестер-Сіті» став володарем Кубка Англії. Команда Хосепа Гвардіоли, нагадаю, забила у ворота Уотфорда 6 сухих м'ячів. Таким чином «Ман-Сіті» у цьому сезоні вдався так званий «требл» – перемоги в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги, розіграшах Кубка Ліги і Кубка Англії. Тепер городяни спробують поборотися за Суперкубок Англії, де їхнім суперником на тому ж Уемблі 3 серпня буде Ліверпуль. «Манчестер-Сіті» став першим клубом англійської прем'єр-ліги, який виграв у сезоні 3 трофеї. Зінченко ж – третім українцем, який вигравав Кубок Англії. До нього це вдалося Олегу Лужному з «Арсеналом» у 2002 і 2003 роках і Андрію Шевченку з «Челсі» 2007 року. А от виграти одразу 3 національні трофеї на Туманному Альбіоні до Зінченка ще не вдавалося нікому з українців. В первую очередь спасибо большое за такой теплый прием. Я вообще не ожидал, что вы так встретите меня. Конечно, пользуясь случаем, и вы находитесь здесь, я хочу у вас поблагодарить всей душой за то, что вы входите в эту ситуацию, в мою. И я, правда, с первой же возможности стараюсь приезжать сюда и, конечно, делать все от себя возможное. Поэтому я бы хотел вас очень сильно поблагодарить и надеюсь, что вас не буду расстраивать. Від ректора Зінченко одержав книгу про 35-річну історію кузні спортивних кадрів Сумщини і, за збігом обставин, цифра на обкладинці співпадає з його номером на футболці. Не забарилася з подарунком своїй альма-матер і українська футбольна мегазірка. Ось вона, та сама футболка, у якій Олександр виходив на поле у останньому кубковому матчі з Уотфордом. І відтепер вона, з автографом зіркового студента СумДПУ імені Макаренка, зберігатиметься в університетському музеї.
Щойно вщухли футбольні пристрасті, як члени вченої ради продовжили свою роботу. Доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри педагогіки Аліна Збруєва доповідала про підсумки роботи спеціалізованої вченої ради Д55-053-01, яку вона незмінно очолює вже майже 10 років. Про роботу ресурсного центру професійного розвитку вчителя української мови і літератури звітувала його керівник, завідувач кафедри української мови та літератури факультету іноземної та слов'янської філології, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох. Члени вченої ради університету проголосували за створення у складі інформаційно-обчислювального центру сектору розробки та підтримки вебсайту СумДПУ імені Макаренка. Затвердили положення про організацію освітнього процесу в університеті. Надали рекомендації щодо друку наукових праць викладачів з грифом СумДПУ імені Макаренка і на цьому завершили свою травневу роботу. Наступне планове засідання вченої ради відбудеться наприкінці червня. У четвер у Сумському педагогічному відбувся майстер-клас із хореографії, який провів відомий хореограф-постановник і режисер телевізійних шоу Юрій Храпко. Вдячними слухачами порад відомого майстра стали як студенти Навчально-наукового інституту культури і мистецтв СумДПУ імені Макаренка, так і юні учасники міських танцювальних колективів «Алазон» і «Джой». 32-річний Юрій Храпко по завершенні навчання на кафедрі народної хореографії Київського національного університету культури і мистецтв встиг проявити свою творчу активність у численних фестивалях, шоу, зокрема «Піксель Денс», на якому у 2016 році вперше в Україні поєднували взаємодію людини і графіки, відкритті цирку братів Запашних наступного року у болгарській Софії, одні з хвиль фабрики зірок тощо. Останнім часом Юрій жив і працював у Таїланді, тому трішечки відійшов від подібної практики проведення майстер-класів в українських містах, втім збагатився певним екзотичним колоритом. У його арсеналі хіп-хоп, хаус, джаз-фанк зі своєрідною інтерпретацією авторського бачення цих танцювальних стилів і їх міксовка. Зауважу, що ініціатором проведення цього майстер-класу стали фахівці профільної кафедри Навчально-наукового інституту культури та мистецтв і спілкування з визнаним авторитетом сучасного молодіжного танцю, на думку старшого викладача Анатолія Максименка, стане певним творчим поштовхом для більшості його підопічних. Крім того, для сьогоднішніх школярів, які вже поєднали своє життя з танцювальними па, це певна професійна орієнтація, і за кілька років більшість з цих юнаків і дівчаток ми побачимо у складі творчих хореографічних колективів СумДПУ імені Макаренка. Цими днями у найбільшій комплексній спортивній споруді Сумщини, вік якої перевищує 30 років, відбулися своєрідні вхідчини до капітально відремонтованої гімнастичної зали, де відбулися перші змагання. Чемпіонат міста зі спортивної гімнастики серед юнаків відбувся минулого вікенду у невпізнанно оновленій гімнастичній залі Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету і став справжнім святом як для юних атлетів, так і для студентів Сумського інфізкульту, адже цей спортивний об'єкт не ремонтувався понад 30 років від моменту його здачі у експлуатацію. Я хочу вам сказати, що якщо не зусилля певних осіб, то такої зали ми сьогодні не мали. Я хотів би сказати, виразити подяку Міністерству освіти і науки України, особисто міністру освіти і науки України Гриневичеві Михайлові. Я хочу сказати велике дякую нашому випускнику, народному депутату України Олегу Вячеславовичу Мудрениці, завдяки якому ми отримали ці кошти. Я хочу подякувати нашим проректорам, нашій бухгалтерії, нашому договорному відділу. Я хочу подякувати керівництву Інституту фізичної культури, завідувачам кафедри. Це ті люди, це не весь перелік осіб, які долучились до ремонту і оновлення гімнастичної зали. Саме коштом платників податків, народними грошима, був відреконструйований цей спортивний зал. Це вже друга спортивна споруда в Сумському педагогічному університеті за останні 2 роки. Куди, як не в освіту, в майбутнє наших дітей, в майбутнє української школи вкладати ще народні гроші. Я вірю, що той процес по глибинній модернізації Сумського державного педагогічного університету
який ми розпочали в минулому році, він продовжиться. Ми за декілька років зможемо змінити кардинально його облік. Ми зможемо реконструювати спортивні споруди, капітально відновити той стадіон, який вже давно не ремонтувався, мабуть, з початку його будови. Тому є велике сподівання на те, що у нас все в Сумському педагогічному університеті буде виглядати так світло і весело, як цей спортивний зал. Дякуємо за допомогу. Відзначу, що гімнастична зала у спортивному комплексі Інституту фізичної культури – черговий крок у напрямку реконструкції цього спортивного об'єкту. Минулого року тут були замінені усі віконні системи, капітально відремонтований плавальний басейн. Так що ректорські слова про покращення матеріальної бази і насамперед спортивної зі справами Юрія Ляного не розбігаються. Що ж до змагань, то участь в чемпіонаті міста зі спортивної гімнастики взяли 35 вихованців КДЮ США-2 і КДЮ США-Суми – тих спортивних шкіл, де працюють профільні відділення. Звичайно, для юних атлетів змагатися у таких умовах – неабияке задоволення, і ця зала, у якій, за словами ректора і водночас президента обласної федерації гімнастики Юрія Ляного, матимуть можливість займатися юні атлети незалежно від відомчої приписки, стане для багатьох з них своєрідним трампліном у великий спорт великих досягнень. Нагадаю, серед сумських гімнастів були відомі атлети, майстри спорту, неодноразові переможці і призери чемпіонатів України, учасники всесоюзних спартакіад школярів Валерій Виноградов, Олександр Дугін, Сергій Авраменко, Олександр Кузін. Згодом, вже за часів незалежності, на значно вищий рівень вийшли срібний призер Всесвітньої універсіади Антон Новосьолов, неодноразовий призер етапів розіграшу Кубка світу Олександр Петренко. Звичайно, своїх найвищих успіхів вони досягли, залишивши місце над Пслом, і однією з головних причин була відсутність відповідної матеріальної бази. Не буду роздавати авансів юним атлетам, усі вони змагалися з неабиякою віддачею, і той, хто сьогодні не став кращим, вже завтра завдяки своїй наполегливості і чемпіонському стрижню неодмінно зійде на омріяну першу сходинку п'єдесталу пошани. А завершить нашу програму інформація про успіх вихованки одного з викладачів Навчально-наукового інституту фізичної культури на престижних міжнародних змаганнях. Одна з нагород Чемпіонату Європи зі спортивної аеробіки, який триває у столиці Азербайджану, вже має сумську прописку. Вихованка доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Оксани Дубинської Анастасії Корашвілі, відзначилася бронзою у індивідуальних виступах юніорок. Крім того, у парі зі Станіславом Галайдою, який індивідуальні виступи юніорів завершив 11-тим, Курашвілі стала 7-ю у парних змаганнях. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!